Пане Сімоніє, вітаю вас. Дізнаємось про температуру за вікном 1 березня в понеділок. Ось нарешті і весна. Прогнози синоптиків говорять про те, що весна в Україні цього року не буде ранньою. Середня місячна температура очікується в межах від 0 до 6 градусів тепла. Значне потепління попередньо очікується не раніше середини березня. 1 березня на заході України в Закарпатті 6-9 із плюсом. Погода буде похмурою. Нічний сильний дощ вранці послабше і закінчиться. У північних областях плюс 4. Уночі очікується дрібний дощ зі снігом. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається похмуро. У південних областях плюс 1, плюс 5. День буде хмарним. Місцями вночі та вранці очікується дрібний дощ зі снігом. У східних областях хмарна з проясненнями погода очікується по регіону. Опадів не буде, мінус 2, плюс 3. В центральних областях 0, плюс 4. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами без опадів. 1 березня в Києві хмарна погода триматиметься зранку і до вечора. Плюс 1 вночі і 4 градуси тепла в день в столиці України. 1 березня в Харкові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Можливі недовгі прояснення без опадів. Мінус 1, плюс 1 протягом доби. В Харківській області в понеділок зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Мінус 2, плюс 3 протягом доби. За народними прикметами, якщо з перших днів весна розгульна, вірити нічого, обдурить. Хмари високо і швидко пливуть на гарну погоду. За місячним календарем енергетика цієї місячної доби робить людину пасивною. Не піддавайтесь впливу ні людей, ні ілюзій. Відкладіть важливі справи і переговори. Цей день не найкращий для серйозної роботи. Займіться плинністю або, залежно від обставин, присвятіть день відпочинку. Зберігайте тверезість розуму, об'єктивно оцінюйте себе і оточуючих людей. День вимагає розсудливості. Для здоров'я рекомендується очищення шкіри, масаж, омолодження, корисні лазні з парою. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах.